Президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб найвища посадова особа в державі відповідала за дії, які містять ознаки злочину. На жаль, сьогодні законодавство не дає можливості притягнути Президента України до відповідальності. Процедура імпічменту передбачена Конституцією, занадто ускладнена. Закону про процедуру імпічменту немає. Ми вважаємо, що всі ці питання мають бути врегульовані. Ви наголошуєте на тому, що справа Януковича має бути розслідування. Натомість хотілося б вашу думку спитати, чи достатньо в Україні доказової бази по цьому питанню? Суд хай розбирається. У нас відповідно до Конституції має бути суд. Я не суддя. І нікому не збирається давати жодних оцінок. Хай суд розбирається. Дуже хочеться тільки, щоб в Україні був справді незалежний, неупереджений і залежний лише від закону і справедливості суд. Зокрема, сьогодні на порядку денному проєкт постанови щодо введення персональних санкцій проти Віктора Януковича, Миколи Азарова. Там у списку 21 особа часів правління Віктора Януковича. Чи будете підтримувати? І взагалі немає там правових колізій? Чи ми можемо вводити санкції проти громадян України? Можемо і повинні ввести. Я вам повідомлю більше того. Вчора я підписав звернення на президента Сполучених Штатів, на голову Єврокомісії і на всі інші міжнародні організації з пропозицією запровадити персональні санкції проти Бойка і проти Льовочкіна. Льовочкін – гауляйтер Януковича, 4 роки був главою адміністрації. Сьогодні внаслідок змови з владою, яка кришує Інтер, Льовочкін сидить в парламенті. Бойко, про якого вся країна знає, що він украв півмільярда доларів на завищених цінах на вишках, які начебто купили у прибалтійських бойках. Вони теж за це не відповідають. Чому вони не потрапили в санкційний список? Чому вони перебувають під захистом українського закону і під депутатською недоторканністю? Тому що вони змовились з владою. Ми пропонуємо це корупційне коло змови розірвати. Я звернувся з листами до президента Трампа, до Єврокомісії з проханням запровадити персональні санкції проти стовпів режиму Януковича, Бойка і Льовочкіна. Крім того, ми вимагаємо від уряду нарешті повернути під державне управління державні газорозподільчі мережі. Сьогодні українці платять з власної кишені десятки мільярдів, і ці мільярди йдуть в кишені олігархів Фірташа, Льовочкіна і Бойка, які далі продовжують займатися корупцією. За цю корупцію на нафтогазовому ринку платять українці з власної кишені. Почули ми Олега Ляшка.